Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – якість освіти на Миколаївщині. 15 січня 2020 року стартує реєстрація вчителів, які виявили бажання пройти сертифікацію цього року. Які результати сертифікації 2019 року на Миколаївщині? Які прогнози на цей рік, дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей. В студії начальниця управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області Тетяна Голубченко та вчителька початкових класів Миколаївської загальноосвітньої школи номер 6 Олена Моспаненко. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір, пані Анета. Добрий вечір, глядачі. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Тетяна, будь ласка, отже, поясніть, що таке сертифікація? Я залюбки поясню цю процедуру сертифікації, тому що насправді вона носить інноваційний характер, і саме 19-й рік – це був рік пілоту. А в чому особлива сертифікація, що це таке, ми зараз спробуємо я і пані Олена, яка успішно пройшла сертифікацію як вчитель безпосередньо, ми спробуємо сьогодні розкрити нашим глядачам і безпосередньо вам. Отже, сертифікація. Сертифікація – це зовнішнє оцінювання професійності наших вчителів. Зовнішнє і незалежне. Хочеться, ви знаєте, перш за все, подякувати саме тим вчителям, які сьогодні, ну, я б їх назвала золотим фондом нашої Миколаївщини. 18 педагогів успішно пройшли сертифікацію у 19-му році на Миколаївщині. 18 з 21-го. Це, ну, навіть якщо у відсотках, це великий відсоток. Але мені здається, що це буде неправильний вимір. Тому що ті три, які не здолали певні етапи, у цих трьох вчителів були об'єктивні причини. 18 – це наші успішні. Це ті, які виявили високий рівень професіоналізму і компетентності саме за процедурою сертифікації. Сертифікація на меті носить, ну, скажімо, от наступне – це підсилити і підвищити престиж вчителя, перш за все. Саме для цього і проводиться сертифікація? Саме для цього і проводиться сертифікація, так. І друге, на чому би хотілося би зауважити, це, на, що під час сертифікації відбувається особистісне і професійне зростання. Ну, напевно, пані Олена потім пізніше про це і скаже, чи насправді досягли тієї поставленої мети і того, що закладено у процедурі сертифікації. Можливо, зараз, Олена? Пані Олена, можливо, насправді зараз. Щодо особистісного зростання. Чому чекати, якщо є час? Звичайно. Я хочу почати свою розмову зі слів, що шлях долає той, який іде, і той, який рухається. І це дійсно сертифікація дає рух. Тетяна Дмитрівна сказала, що ми зростаємо професійно, творчо і особистісно. А побоювалися, коли йшли на сертифікацію? Чесно? Чесно, я скажу, що внутрішньо десь душа знала іду, а розум практик, він говорив за, проти, але потім за, воно, звичайно, переважило, і я, не вагаючись, тут же пішла і подала анкету. І успішно пройшли сертифікацію. І дуже-дуже задоволена. Ви знаєте, я хочу тут продовжити, а пані Олена буде збиратися думками, тому що багато дуже вражень, ми попередньо спілкувалися, багато емоцій, які переживала і пані Олена, і всі 17, які успішно пройшли на Миколаївщині. Я хочу сказати, що це не один день, і це навіть не один місяць. Процедура сертифікації триває майже рік. Ми сьогодні сказали, що 15-те число, сьогодні насправді видатна дата, така ключова дата в професійному саме шляху наших педагогів, і майже рік вони будуть задіяні, ті, хто зареєструється у процедурі атестації. Адже сама процедура атестації передбачає три етапи. І якщо говорити про 19-й рік, то наші вчителі проходили три етапи наступні. Вони заповнювали портфоліо, викладали його в своєму електронному кабінеті. Портфоліо, яке містило, ну, містить на сьогоднішній день, бо це є доступною інформацією для всіх,
власні методики, які вони використовують, тобто той практичний прогресивний досвід, який безпосередньо вони зреалізовують в класі із здобувачами освіти. Це був перший етап. Він був оцінений і далі відкривалось зелене світло або не завжди до наступного етапу. Наступний етап він був і включав вивчення освітніми експертами саме практичного досвіду. Тобто, коли незалежні освітні експерти парою приїздили безпосередньо до вчителів, до закладу освіти, протягом дня або декількох днів перебували з ними в цьому освітньому середовищі, спостерігали за спеціально розробленими методиками їхню роботу, робили оцінку, і на цьому етап теж припинявся, і далі робились висновки, і нарешті у 19-му році вчителі, які здолали успішно перший етап і другий етап, який ми щойно прокоментували, вони могли і мали право взяти у незалежному оцінювання. Тобто незалежному оцінювання, як наші випускники сьогодні проходять зовнішнє незалежне оцінювання. І, напевно, цей третій етап теж пані Олена прокоментує. Мені здається, що на сьогоднішній день ми маємо коментувати всі три етапи. Адже у 19-му році вся сертифікація, вона відбувалась відповідно до положення про сертифікацію педагогічних працівників. В грудні місяці 19-го року це положення набуло змін, яких я пізніше прокоментую. І, напевно, з трьох етапів, пані Олена, давайте ви прокоментуєте найяскравіший. Я почну з того, що шлях, який я пройшла, це майже рік. Від початку, коли ми зустрілися з експертною групою, яка приїхала до мене в складі двох прекрасних жінок, прекрасні експерти, якими, знаєте, я задоволена від спілкування з цими людьми, абсолютно професіонали у своїй справі. Пані Олена, я зрозуміла, так, тільки, да. Пані Анета, дозвольте мені сказати, що ці незалежні експерти були з інших областей. Тобто незалежні експерти не мали право приїздити до своїх вчителів своєї області. Тому прокоментуйте, з якої області були ваші освітні експерти. У мене були з Києва. І з Хмельницького. Так, тобто, серйозні експерти. Серйозні, да, ми туди з Києва, Горпенко Людмила Миколаївна. Так, да. І тому, ви розумієте, під час ось цього спілкування, перебування у освітньому середовищі, саме в нашій школі, в моєму класі, ви знаєте, дає вчителю можливість розкрити свій потенціал. І це дійсно прекрасно, тому що, знаєте, буває часом, я не скажу про нашу школу, але бувають такі моменти упередженості. І вчитель, можливо, я не говорю про себе, вчитель відчуває це, а тут абсолютно інше, абсолютно нова реальність. Приїжджають, і ти відкрита, вони тебе не знають, і починається абсолютно, і це дійсно дуже-дуже важливо. І для мене, і для дітей, я скажу потім один нюанс. Так, тому що люди, не знаючи, оцінили мене, оцінили мій талант, оцінили мою особистість, може, оцінили мою творчість, яку я застосувала, і виставили той реальний бал, який я заслужила, мабуть. Тобто результатом ви задоволені? Абсолютно, так. 10 січня Управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області організувало круглий стіл сертифікації вчителів, очікування, реалії, перспективи. Ми з колегами поспілкувалися з учасниками щодо користі отримання сертифікації. Будь ласка. Вікторія Лашко – вчителька початкових класів Степівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Минулого року пройшла сертифікацію і задоволена результатами. Працюю я з дітьми залюбки, компетентна на всіх питаннях щодо педагогічної майстерності, щодо формі методів навчання. А ось представити себе, показати себе, от пропіарити таким словом сучасним скажу, це для мене проблема. Тож оцінка експертів мені підвищила мою самооцінку, дала впевненість в своїх силах і подальше для моєї роботи ну, такий ось піднесений настрій, окриленість від успішної проходження сертифікації. Колеги Вікторії, які також вже пройшли сертифікацію, впевнені в її необхідності.
Сертифікація, як для мене, потрібна для того, щоб вийти зі свого звичного режиму життя. Я хочу навести таку метаморфозу, ніби ми от як лялечки, які розправили крила і вийшли з кокона, і відкрилися такими от метеликами. Ми, люди по своїй натурі, нам зручно, комфортно ходити по протоптаній доріжці, у тих місцях, де ми вже знаємо себе, де відчуваємо себе комфортно. Сертифікація дала мені можливість, наприклад, вийти з цієї зони, побачити щось нове, або, як тут мені колеги ще говорили на сьогодні обговоренні, розширити цю зону комфорту. Чому ні? Учасники круглого столу, які пройшли сертифікацію, діляться з колегами досвідом. Хто та як саме допомагатиме пройти цю процедуру? По-перше, це були цікаві зустрічі з експертами. Експерти були із Запоріжжя та із Харкова. А по-друге, це було звичайне проходження незалежного тестування. Так, я проходила його так, як проходять його наші діти. Це були незабутні враження. Це було вперше, бо коли вчилася я, в школі такого ще не було. І я зупинилася, як наші діти в такій складній ситуації. Це було дійсно цікаво. Вчителі дізналися про методики оцінювання практичного досвіду учасників сертифікації, а експерти розповіли про її користь. Головне, що сертифікація – це поштовх вперед. Звісно, вчителю є можливість отримати 20% від посадового окладу протягом 3 років. А сертифікація прирівнюється і до атестації. Вчитель або зростає в кваліфікаційній категорії, або підтверджує її. Ті, хто підуть на сертифікацію у 2020 році, вперше зробили для себе усвідомлений вибір, треба вам це чи не треба. Тому що сертифікація передбачає добровільність, і тому це має бути ваш особистий усвідомлений вибір. Подумайте, що якщо ви вже на цей крок вирішили, да, рішились, і не в угоду директору, не в угоду там якимось своїм там друзям чи родичам, ви самі для себе прийняли це рішення. Діти – це шлях до кінця, не сходити з дистанції, в будь-якому випадку. Катерина Лисюк, Анета Рашевська, Василь Філімон. Тема дня. Це «Тема дня», ми працюємо в прямому ефірі. Тема нашого ефіру – якість освіти на Миколаївщині. Тетяна, будь ласка, ваш коментар щодо матеріалу. Я прокоментую цей матеріал, тому що насправді є моменти, на які хочеться зауважити. Ми щойно проглянули матеріал, сюжет із засідання нашої динамічної групи. Динамічної групи, яка на сьогоднішній день працює над інструментарієм і наповненням цього інструментарію новими, верніше, не так новими методиками, як відкоригованими методиками, які якраз спрацювали у 2019 році, або вони потребують покращення у 2020 році. Справа в тім, що Служба якості освіти України, якщо започатковує певні нові процедури, сертифікація – це якраз інновація, то ми не зупиняємось на тому, щоб як воно було, пройшло і все це нас влаштувало. Ні. Насправді Державна служба якості освіти ставить на меті удосконалювати саме ті методики, які спрацювали у 2019 році або навпаки потребують покращення. Тобто вони спрацювали, а ви вони починаєте... Спрацювали, а ми починаємо доповнювати саме той інструментарій, який ми бачили, і якраз у сюжеті ви побачили не лише тих, хто успішно просертифікувався, наших вчителів, а й освітніх експертів. Тобто наш круглий стіл і робота динамічної групи у круглому столі передбачали, що щоб ми обмінялися досвідом, ті вчителі, які успішно пройшли сертифікацію, і ті освітні експерти, які якраз вивчали практичний досвід. Нам це було важливо, щоб обмінятися думками. Над чим ми працювали? Я вам зараз скажу, над чим ми працювали. Етап вивчення практичного досвіду наших вчителів, які сертифікуються, він складається із певних матеріалів і методичних моментів. Це, наприклад, анкета і для інтерв'ю з директором.
директору. Ми сьогодні не згадували того, що директор теж бере участь у цій процедурі того вчителя, який виявив бажання просертифікуватися. А це обов'язково? Це обов'язково, але він заповнює, ми зауважуємо, що директор установи заповнює лише анкету. А якщо директор відмовлюється? Ну, він не може відмовитись, тому що директор завжди розуміє, що той вчитель, який сертифікується і виявив це бажання, це перш за все не лише професійне зростання самого безпосереднього вчителя, це імідж безпосередньо цієї установи. До речі, ми спілкувалися влітку з директоркою саме загальноосвітньої школи номер 6 нашого міста Миколаєва, і ми запитували, як сама директорка прокоментує цю процедуру під час практичного досвіду. Адже, знаєте, ми ж звикли, керівники, я маю на увазі, що ми звикли, що ми когось гостинно зустрічаємо, що ми коментуємо певні моменти. У процесі безпосередньо сертифікації це лише заповнення анкети. І далі керівник не втручається у той день, який від початку самого ранку і до закінчення навчального процесу переживають разом освітні експерти безпосередньо з вчителем. Тобто, насправді, чому ми говоримо, що це незалежна процедура сертифікації. Тому від директора ми потребуємо лише заповнення анкети. Наші учасники динамічної групи, вони працювали ще над другим документом. Це методики експертного оцінювання професійних компетентностей учасників сертифікації. Від Миколаївщини поступлять обов'язково теж пропозиції стосовно цього інструменту. Стосовно третього інструменту, орієнтовний перелік питань для бесіди або інтерв'ю з вчителем, учасником сертифікації, ми теж дещо наповнимо і дещо підкоригуємо і направимо безпосередньо до нашої служби якості освіти. Четверте – це форма спостереження за діяльністю учасника сертифікації впродовж його робочого дня, крім уроків. І тут треба зауважити, що наші освітні експерти насправді не лише перебувають на уроках. Вони спостерігають за тим, як спілкуються вчителі, які сертифікуються вранці. Наприклад, як відбувається ранкова зустріч у новій українській школі. Тобто експерти приходять до навчального закладу зранку? Так. Це починається від самого ранку і до обіду. Кожної секунди, кожної хвилини, кожної години від 8:15 до 1:15 експерти з нами. Олена, але коли знаходишся під таким пильним наглядом, це може і не дуже зручно працювати? Я вам скажу, що може комусь і незручно, але коли вчитель розуміє, що він несе, яке місце він має в даному просторі освітньому, то тоді ти не розумієш, не бачиш, не відчуваєш. Тобто ви, власне, абсолютно, не відчували абсолютно незручності? У мене абсолютно спокійний, нормальний шкільний процес був. Зауважу ще наступне, що діти не відчули також цього. І в кінці, коли вже я випускала 4 клас, а я починала сертифікацію в 4 класі, діти написали відгуки саме про цей день. Одна дівчинка сказала: незабутні враження, дуже сподобалося. Ви знаєте, і це того вартує. Так що їй сподобалось? Спілкування з експертами? Ні. От сама атмосфера. Атмосфера. Тобто я хочу наголосити, абсолютно, да. Вона не відрізняється, чи то були експерти, чи то не були. Просто настільки було гармонійно, красиво, гарно і все виважено. Саме сьогодні стартує реєстрація вчителів, які виявили бажання пройти сертифікацію цього року. Тетяна, будь ласка, які прогнози? Прогнози втішні. Прогнози лише на успіх. Я знаю, що ви оптиміст. Так, я оптиміст, і я хочу сказати, враховуючи те, що реєстрація, яка сьогодні розпочинається і 31 січня закінчується, нам відкрита Міністерством освіти і науки України по Миколаївщині квота 59 місць, а цього року ви чули, що було зареєстрованих 21, 18 успішно пройшло. Я, наприклад, абсолютно оптимістично прогнозую, що 59 місць буде зайнято, реєстрація відбудеться саме за такою кількістю. Тут треба зауважити ось що реєстрація – це є процес, який кожен вчитель прийме рішення самостійно.
Ніхто не може впливати на даного вчителя. Керівництво навчального закладу не може підштовхувати. Абсолютно, ви праві. Якби керівник не хотів спрацювати на імідж і саме сертифікацію розглядати як один із інструментів покращення іміджу свого закладу, керівник не має права. Але вмотивувати свого вчителя, вмотивувати, морально підтримати, знаєте, розправити ті крила вчителям, тому що у нас дуже багато вчителів, які хочуть проявити себе, які хочуть показати, що вони насправді на компетентнісному рівні викладають сьогодні предмет. Вони знають, як спілкуватися з дітьми. Вони відчувають, як створити ту атмосферу освітню, комфортну безпосередньо для дітей. І, ну, скажімо так, вийти за рамки і межі закладу. Показати це іншим людям, а освітні експерти, ми щойно сказали, що це незалежні люди з інших областей. Я вам хочу сказати, що коли освітні експерти працюють в даному закладі, вони теж для себе дуже багато взяли досвіду, позитивного досвіду. Побувати в іншому освітньому середовище, побачити своїх колег, але на іншій території області і всієї нашої України, це величезний досвід. Але, напевно, не все так оптимістично, як пані Олена сказала, із інструментаріум саме вивчення практичного досвіду. Саме тому я повертаюся до того, що сьогодні в усіх областях всі управління Державної служби якості освіти у нас у Миколаївській області, у наших колег в інших областях, вони так само проводять семінари, круглі столи або інші форми засідання, на яких обов'язково обговорюють саме ті методики, інструментарії, які я вище перелічила, тому що він потребує удосконалення. І буквально в п'ятницю на цьому тижні ми завершуємо узагальнення тих напрацювань, які відбувалися під час круглого столу, і тих, які приходять до нас через сторінку Фейсбуку, скажімо так, і ми узагальнений цей матеріал передаємо до нашої Державної служби якості освіти України, а вона прислухається. Тобто, Тетяна, порядок та процедура проходження сертифікації змінилась порівняно з 2019 пілотним роком? Вона змінилась. Чому я сказала, що Державна служба якості освіти України прислухається до рекомендацій саме практиків? В грудні місяці 2019 року постановою Кабінету міністрів України затверджене положення про сертифікацію педагогічних працівників, яке буде діяти у 2020 році. І уважно вивчаючи це положення, ми вже розуміємо, що один із етапів, який ми на початку нашої програми прокоментували, це портфоліо, електронне портфоліо, а саме цей етап вилучений. Вилучений в силу різних абсолютно обставин. Ми, можливо, можемо і запитати пані Олену, наскільки це було корисним в її досвіді, але це буде, досвід лише пані Олени. А взагалі-то переважна більшість наших вчителів, які проходили сертифікацію, вони прокоментували наступне, що, по-перше, були труднощі і складнощі з цим електронним портфоліо, його викласти, продемонструвати і так далі. Але для нас, ви знаєте, коментар я б, напевно, зробила, можливо, це і сміливо зі свого боку. Але як практик і теоретик, водночас все ж таки практик, я розумію, що викласти можна багато матеріалів, але постає питання, чи використовується воно насправді. Тому за багатьма коментарями, саме стосовно етапу електронного портфоліо, було прийнято рішення і відбулись зміни у положенні про сертифікацію. І сьогодні сертифікація буде відбуватися так само у три етапи, але вони трошки інші ці етапи. Інші. Що чекає вчителів цього року? Чекає наступне. Після реєстрації, яка відповідно закінчується, ми переходимо до першого етапу, це етапу зовнішнього незалежного оцінювання, тобто тестування. Те, що було у 2019 році наприкінці, з цього наші вчителі починають, вони стартують. В разі успішного старту, відповідно, Державна служба якості освіти України приймає рішення допускати даного вчителя до другого етапу, і другий етап буде мати назву і за змістом самооцінювання. І це вже буде не електронне портфоліо, це вже буде заповнення певних анкет і так далі, тобто в положенні все детально розписане, і кожен, хто приймає рішення, що він буде проходити сертифікацію, вчитель дуже уважно прочитає і ознайомиться з другим етапом. В разі успішного проходження
завершення другого етапу, наші вчителі будуть допущені до третього етапу, до етапу вивчення практичного досвіду. Тобто про той етап, який ми сьогодні коментували більш детально. Друзі, у нас залишилась хвилина, але я думаю, що ми встигнемо по кілька слів. Олена, будь ласка, ще раз ваші враження від проходження сертифікації, що ви можете порадити вашим колегам? Враження абсолютно різні. Скажімо, я відчувала і радість, і переживання, і біль часом була, адже це шлях, який подоланий за рік фактично. І скажу, безмежне щастя я отримала тоді, коли я побачила сертифікат уже в себе в кабінеті. Тобто і переживання, і радість. Це, знаєте, таке змішане. І хочу побажати шановним своїм колегам, освітянам Миколаївщини і освітянам всієї України іти вперед, рухатися, долати абсолютно всі перепони і думати про завтрашнє майбутнє. Тому що життя, воно передбачає, скажімо, такі ситуації, які кидають нам виклик кожної секунди, кожної хвилини, кожного дня. І тому ми маємо бути готовими до цього. Будемо готовими, Тетяна. А я від себе, як начальник управління, скажу, ми разом, ми з вами, ми вас підтримуємо, тому звертайтеся. І управління Державної служби якості освіти в Миколаївській області завжди допоможе. Успіхів! Друзі, спасибі вам, що ви сьогодні були з нами. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже наступний день. А на сьогодні на все добре.